євро подешевшали. Шахтарі 2 доби страйкували під землею, а Кривий Ріг відзначив День примирення та Свято Перемоги. Це підсумки тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось головне. Лише дешевшують, чому знижується вартість євро та долару в Україні. Мітинг шахтарів. Працівники Криворізького залізнорудного комбінату вимагають підвищення зарплатні. Ледь не вбив. У Кривому Розі у під'їзді чоловік забив собаку сокирою. Комунальне лихо затопило квартири містян. Свято Перемоги. Як в Кривому Розі вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Євро та долар дешевшують вже 2-й місяць поспіль. В обмінниках зелений наразі коштує 26,5 гривень, євро – 29,70. Вартість останнього взагалі досягла курсу, що був майже 2 роки тому в Україні. Виходить, що гривня продовжує укріплюватися. І навіть так званий післявиборчий період цьому не завада. Однак чи надовго, з'ясовував Володимир Гросул. Подібний курс євро в Україні в останні майже 2 роки годі й було шукати. Спочатку цього березня вартість почала поступово знижуватися. За останні 2 місяці курс євро подешевшав більше, ніж на 1 гривню. Долар, в свою чергу, лише за останній тиждень подешевшав на 30 копійок. Так низько курс зеленого не опускався з липня 2018 року. Водночас біля обмінників охочих скористатися ситуацією, щоб придбати іноземну валюту подешевше, майже немає. У граждан не так много денег, чтобы при неких вот этих колебаниях долларах просто эти деньги сразу же гривны менять на доллар. Социологи нам показывали, слушая данные КМИСовские, между первым и вторым туром, что между первым и вторым туром увеличилось оптимистическое отношение к будущему. Каждый второй стал с оптимизмом смотреть в будущем. Это, кстати, отчасти в том числе влияет на поведение, связанное с долларом. Головна причина такого тривалого зміцнення гривні – це зовнішньоекономічна кон'юнктура, наголошують економісти. Ціни на основні експортні українські товари останнім часом лише зростають. Водночас деякі імпортні, зокрема і газ, навпаки дешевшають. А це позитивно позначається на національній валюті. За это время цены на мировых рынках по основным экспортным украинским товарам металл, руда, зерно существенно выросли. Особенно на металл почти в 2 раза, на руду в 1,5 раза и на зерно где-то 25-30%. То есть с октября прошлого года по нынешнее время импортный газ подешевел в 2 раза. То есть мы меньше тратим на импорт. Сприйнятливу ситуацію на валютному ринку українці навряд чи відчувають гаманцем. Рівень інфляції, за інформацією Держстату, в минулому місяці сягнув 8,8%. Це майже на 0,5% більше, ніж було у березні. Тобто долар та євро в останні 2 місяці лише дешевшують, а ціни в Україні навпаки зростають. Коли він росте, у нас підкручують, тим більше підкручують там з певним запасом там на 1,5-1,5 гривні більше. Коли відкатується назад, ніхто нічого не знижує, жодних цін не знижують, тому що всі розуміють, що може знову відкатиться. Чи знову ж таки це додатковий прибуток для торговельних мереж, це додатковий прибуток для комерційних структур, які в цьому ринку пов'язані. Цього року на нашу економіку чекає важке випробування. На обслуговування та виплату державного боргу в головному кошторисі країни передбачено більше 400 мільярдів гривень. А це приблизно третина усього держбюджету України на 2019-й. Но если получится продлить договор с МВФ, если МВФ позволит нам реструктуризировать долги, то есть дать нам долг, чтобы мы вернули им старые, то в принципе мы этого не должны почувствовать. И если в принципе будет продолжаться та политика, которая была последние 5 лет, что касается политики Национального банка, Кабинета министров, те экономические вопросы, которые как бы стабильны, и мы видим, пускай рост небольшой, но все-таки есть, мы должны это спокойно пережить, и даже этого граждане мы этого не почувствуем. Також на курс можуть впливати і різноманітні внутрішньополітичні події. Експерти зазначають, що на міцності гривні позначаться майбутнє рішення Верховної Ради, уряду, а також перші кроки наступного президента України після інавгурації. Володимир Гросов, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, Перший міський, Київ. Це фото зроблене на 2-й день перебування шахтарів в зорі під землею. В темряві, холоді, без води та їжі.
Але, як бачимо, вони посміхаються. А все тому, що цих людей об'єднує одна мета – достукатися до керівництва Криворізького залізорудного комбінату і домогтися підвищення зарплатні. Чим закінчився цей небезпечний страйк – дивіться в репортажі Олени Трунової. 8 ранку. Прохідна шахти «Зоря» Криворізького залізорудного комбінату. Близько сотні гірників зібрались на мітинг. Їхні колеги теж страйкують. Під землею на горизонті 1115 метрів. Причина – зарплатня серед шахтарів КЗРК найнижча у Кривому Розі. Владельці косять на правління, правління на владельця. Все. А ми, виходить, заложники ситуації. Вони хочуть сократити в комбінаті, скільки обслуговуючих персонала по шахтам, щоб создати окремі групки і за це ще більше грошей брати. Хочуть сохранити 110 чоловік по комбінату, по всьому, а повисити 8 тисячам зарплату. Гірники кажуть, попереджали керівництво про страйк 2 місяці тому. Але їх не почули. Шахтарі не вийдуть на поверхню, поки не побачать на власні очі лист з підписом про підвищення зарплати. У нас сутки люди сидять в шахті. Выдвигают требования по поводу заработной платы, повышения. Вот. И хотят, чтобы к ним приехали представители комбината или собственники и рассказали, как это все решить, потому что никто не хочет, я так понял, приезжать. 13-та година. До шахтарів приєднались і їхні дружини. Жінки зізнаються, грошей, котрі сплачує їх чоловікам, керівництво КЗРК не вистачає. Їх важка та небезпечна праця заслуговують зарплатню значно більшу. Наші мальчики борються за те, щоб їхні сім'ї стояли, були состоятельні, благополучні. Руководство ніяк не реагує на це. Ніхто не спускається, ніхто нічого не говорить. Люди говорять, керівництво КЗРК на них чхати хотіло. Мітингувальники йдуть до охорони, аби покликали керівництво. А у мене вам таке питання. Як ви можете зв'язатися з яким-то руководством і з чим-то, щоб вони нам обоснували, коли вийдуть наші мужі? Ви можете їм як-то передати? Да? Ми тоді подождемо. Але хлопці з-під землі швидше дістались поверхні, аніж керівництво вийшло до людей. Ці два шахтаря 2 дні просиділи в жахливих умовах. Без води, світла, їжі – все, щоб бути почутими. Світ відключили, воду не давали, свозили дівчатки. Сліпа клеть проїжджала мимо нашого горизонту, були ізольовані. На утро, після розпространення в Фейсбук, почали опускати воду. І як би переживати за наше здоров'я, як ми себе чуємо. Ну нічого, поки двигаємося. 16-та година. Шахтарям колеги підвезли харчі. Ось проносять через прохідну. На Галушка, 5-й участок, принесла тормозок, будемо передавати. Все, пішли. Коротше, я з трудової сьогодні вийду. 17-та година. До шахти приїжджають депутати Покровської райради. Тут вони, аби підтримати гірників. Депутати кажуть, використають усі важелі впливу, аби особисто достукатись до керівників підприємства. Перш за все, це ознайомитися більш детально з їхнім договором, тому що в договорі має місце бути інформація, як працювати і на підвищення зарплати, і на офіційні збори, для того, щоб у них не було потім якихось питань з цього приводу, адже все має діяти в рамках законів України. Директор шахти запевняє, вимоги гірників виконають протягом декількох днів. А от якою ціною – не говорить. Люди думають, на шахтарів «Зорі» чекають масові скорочення. На настоящий момент вже розроблені варіанти повищення заробітної плати. Воно розглядається у нас два власника. Зараз согласовуються ці питання повищення заробітної плати. І я думаю, що буквально в течение нескольких днів цей питання буде вирішений по повищенню зарплати з 1 мая. У профспілці говорять, на комбінаті є проблеми з охороною праці і зарплатнею. Причина – обсяги руди, яку зараз продають. Раніше корисних копалин видобували більше. Зараз непонятно, ці требування бачило руководство чи не бачило. Смотря яке руководство. І, в принципі, питання стоїть про те, що на цій шахті сильно в своє время була викачана руда, і на даний момент шахта производит всего где-то около трети
обычной добычи руды. В результате действий, я считаю, руководства шахты и комбината это произошло. В итоге колективу не хватает денег на заработную плату. Дійсно, зарплатня гірників залежить від обсягів видобутої руди, говорять експерти. Але навіть якщо брати середній місячний прибуток робітників по всім шахтам Кривбасу, цифра все одно в рази менша, аніж платять за кордоном. У Кривому Розі середньомісячна зарплатня шахтаря за 2018 рік склала майже 15 тисяч гривень. Що стосується країн Європи, то найбільші оклади шахтарі мають у Польщі та Німеччині. Так, у Польщі за місяць заробітня плата шахтаря складає від 4 до 6,5 тисяч злотих. Це від майже 28 до 45 тисяч гривень. Страйк під землею завершився лише ввечері 8 травня. До шахтарів спустились представники комбінату та пообіцяли, що вже найближчим часом зарплатню підвищать на 10%, ще на 15% – з вересня, а на всі 30%, як того вимагали працівники шахти «Зоря», до кінця року. Відзначу, шахта «Зоря» відноситься до Криворізького залізорудного комбінату. Більшість акцій підприємства належить бізнесмену Рінату Ахметову. Також діяльність КЗРК пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським. Олена Трунова, Анастасія Богдан, Олег Нікітін, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський. Уламки стелі на підлозі, тиньк, глина, а навколо суцільні калюжі води. Такі наслідки комунального лиха, яке сталося цього тижня в центральному міському районі. Вранці вівторка під дахом 4-поверхівки лопнула труба опалення і вся технічна вода вилилася прямо до осель мешканців будинку. Техногенна стихія залила квартири та під'їзд, пошкодила побутову техніку, меблі, особисті речі людей. Чи компенсує це хтось? Дивіться в репортажі Олександра Фефілацєва. Тільки так, обережно крокуючи по цим трьом цеглинам, можна зайти всередину під'їзду. Мешканців будинку по вулиці Комерційна 1 спіткало лихо. Вранці тут лопнула труба опалення на технічному поверсі і затопило весь будинок. В кімнаті пані Наталі панує суцільний безлад. Саме над її оселею був епіцентр комунального потопу. Близько 9 ранку про прорив труби на горищі дізналась від чоловіка, який саме ще був вдома. Примчала стрімголов з роботи задля порятунку власних речей. Потолок упав, не могла нічого спасти, ні телевізор, ні комп'ютер, ні мебель, ні м'який уголок, ні полове покриття, тільки одна клина упала, люстра теж вся упала. Олександр Миколаєвич мешкає в будинку більше 35 років. Каже, цей потоп став для нього п'ятим за рахунком. На допомогу керуючої компанії не сподівається. Тож він та його сусіди намагаються підтримувати лад у домі власним коштом. Проте ця аварія потребує суттєвих грошових витрат. 5 разів нас мене затоплювало. 2 рази гарячою водою, тому що на чердаки вони прийшли, включили воду, а там у нас на чердаки є сама спускний кран. Я туди поставив бронзовий кран, там шланги вивели, вони зняли його, а тут включили, а вода як пішла туди, затопила гаряча вода всю квартиру мою. Сама мебель, там, ну, речі там взагалі, ну, там 2 рази холодною водою. На місце комунального потопу прибули представники керуючої компанії. Після розмови з мешканцями запевнили, розбиратимуться в причинах інциденту. Ребята під'їхали, перекрили. Зараз наша задача, ми допоможемо жителям убрати те, що штукатурка мокра обвалилась. Вот. Організуємо цю уборку всю. Спеціалісти составлять зараз дефектні відомості. Через дней 10 мы составим повторные акты обследования уже по факту высыхания. И дальше будем уже решать вопросы ущерба какого-то, то есть договариваться с людьми. Юристи зазначають, при виникненні подібних ситуацій, перш за все, треба фіксувати всі заподіяні збитки. В подальшому це суттєво спростить процедуру подачі судового позову задля отримання відшкодування від винуватців затоплення. Нужно выяснить, хто є балансодержателем даних комунікацій. Якщо балансодержатель буде встановлен, значить повністю відповідальність буде нести ця організація, яка є власником комунікації підводу к дому. Если выполнялись определенные работы, там профилактические, там продувка труб, ответственность несет организация, которая выполняет непосредственно эти работы.
Наприкінці тижня ситуація всередині будинку дещо змінилась. Вода висохла, проте про нещодавню техногенну стихію нагадують чисельні глиняні сліди на сходах між поверхами. Біля квартири, що найбільше постраждала, висихав одяг, подушки та інший крам її власників. Ми приходимо з мужем в таке спокійне стан, щоб себе успокоїти і були ми здорові. Но на данный момент я готовлю, конечно, свой акт и приглашу соседей, чтобы они подтвердили, что вот какое майно у меня пропало, сколько вещей и все остальное. В п'ятницю, як і обіцяли, людям показали акт від керуючої компанії. Проте із його змістом мешканці не згодні. Тільки з цієї квартири номер 22 люди оцінюють свої збитки в десятки тисяч гривень, не менше. Разом із сусідами збираються подавати колективний позов до суду на керуючу компанію задля компенсації фінансової та моральної шкоди. Олександр Фефілатєв, Віктор Зубченко, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський. Два гучних випадки жорстокого поводження з чотирилапами, і це тільки за останній тиждень. На Всебратському 2 собаку ледь не забив до смерті пенсіонер. Він лупцював дворового улюбленця сокирою, бо той зайшов у під'їзд. А у Тернівському районі за 7 днів потруїли майже 12 безпритульних собак. Робили це, за словами волонтерів, за допомогою пігулок від туберкульозу. Кому та чому заважають невинні тварини, з'ясовували наші кореспонденти. Ці калюжі крові в одному з під'їздів 55-го будинку на Всебратському 2 простягнулись з 8-го поверху і аж до подвір'я. Іди, іди ко мені, іди, боїться людей. Іди сюди, Шарханчик. А це пес Шархан, і саме його кров пролилась на сходах. Місцеві кажуть, вранці сусід почав бити собаку сокирою. Нібито таким чином 60-річний чоловік намагався вигнати пса на вулицю. Утром на кухні я стою і слышу, у мене своя собака є небольшая, і ми слышим такий страшний вой, а собака бросається на дверь моя. Я вибігаю, вибіжала жінка з мого таша, а у нас кров повна, зі стінок вона, просто лужі зі стінок вона стікає, і він криком кричить. А він сказав, що вам собаку жалко, а їх треба вбивати. Він стріляє з міклашки по вороб'ях, він, ну, взагалі жорстокий чоловік. Пес вибіг на вулицю, сусіди його спіймали і викликали поліцію. Усім двором вони зібрали кошти і відвезли собаку до ветклініки. Там глибоку рану зашили. Вихожу, тут куча крові, поліція стоїть. Ну, усім двором зібралися денежками. Тут один мужчина визвався, свозили його в айболіт. Спасибо їм большое, взагалі ніколи не відказують. От зашили. Все зробили. Як кажуть мешканці двору, цей пес нікого не ображав. З ним постійно грають діти. З яких мотивів чоловік так вчинив – невідомо. Але ще до приїзду поліції він почав прибирати під'їзд від кривавих слідів тварини. Смиваєш? Ну а що, якщо ти писав? Нічого. Поспілкуватись з кривдником не вдалося. Чоловік не відчиняв двері навіть правоохоронцям. Ну, що ж, чоловік, який скривдив собаку, не хоче відчиняти двері, але на стінах можна побачити ще сліди крові. Мешканці будинку вимагають покарання для сусіда, який скривдив чотирилапого місцевого улюбленця. Тому написали заяву до поліції. Кривдника тварини на місці не виявили. Поліцейські прийняли від заявника заяву та пояснення, матеріали передано до Криворізького відділу поліції для подальшого розгляду справ. Але є й такі, які стали на бік кривдника. За їх словами, пес постійно мешкає у під'їзді, і деякі люди його лякаються. Проти того, що така огромна собака живе в нашому під'їзді. У мене мопс. 10 років собаки. Я дуже люблю животних. Ви розумієте, що животні повинні жити в своїй середі обитання, а це середа обитання наша, звідти. Але цей випадок знущання над тваринами не поодинокий. Дафі – одна з трьох собак волонтера Яни. У хвостатої важка доля. Собака майже 10 років жила в підвалі у алкашей наркоманів. Вони її іноді випускали, часто вона сиділа просто закрита, як би, і голодала. Коли я приїхала її забирати, ну, це кожа і кості,
Ну, я сподіваюся, що все-таки її витягнемо. І таки вилікували. Наталя теж волонтер і має теж багато тварин. Каже, якби розміри помешкання дозволяли, дала б притулок і іншим хвостатим безхатченкам. Адже люди безжалісно отруюють вуличних собак. За словами Наталі, лише за останній тиждень 12 чотирилапих загинули у такий спосіб. Я розумію, що животних криворогі сильно багато і потрібно щось з цим робити. Ну, я вважаю, що вбивство – це не метод, тим більше таким ужасним способом, як травля. Відзначу, у місті діє програма зі стерилізації собак, яка має на меті зменшення кількості вуличних хвостатих. Анастасія Богдан, Галина Ганзенко, Роман Кравченко, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський. Проїзд раритетної техніки, легкоатлетичний забіг, квіти і пісні. У Кривому Розі відзначили День пам'яті і примирення, а також чергову 74-ту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. По всіх районах міста відбулися паради та святкові концерти. Не обійшлося і без подарунків. Нардеп Костянтин Усов на честь Дня перемоги передав у дитячі бібліотеки свого округу енциклопедії, історичні хроніки та наукові твори на воєнну тематику. Про свято пам'яті дивіться просто зараз. Так, за традицією, розпочався парад до Дня пам'яті та примирення у Металургійному районі. Анатолію Ігнатовичу 91 рік. Незважаючи на вік та стан здоров'я, чоловік не зміг пропустити свято. Згадує, як перемогу у Другій світовій зустрів у Севастополі. Вже на хвіст наступали йому у Венгрії. Ну, а що іще? Там броня не отримав, відправили в этот самий в Севастополь по морю і там дослужував. Служив 6,5 років. Головна візитівка параду – танк Т-34 і військова техніка. Окрім цього, проспектом Миру колонами пройшли курсанти авіаколеджу, військового ліцею та гучно заграв оркестр. Всього на параді з нагоди пам'яті та примирення були присутні декілька тисяч містян. Я учасник номер трудового фронту, а 28 років календаря я прослужив в вооружених силах. Саме в различних родах войск служив, но прослужив, вийшов на заслужений отдых і нахожуся в Криму. Доволі на душі. Город красивий, люди дуже приятні. І дай Боже, щоб ніколи криворожане, не тільки криворожане, а весь мир не слыхав, не штрихбон, не пулікать. І щоб всі радувалися кожному дню. От душі, от щирого серця. Члени команди Костянтина Усова привітали з Днем перемоги всіх ветеранів 33-го округу. У Металургійному та Центрально-міському районах, а також на житловому масиві Південного ГЗК у Кривому Розі лишилося всього 50 визволителів. Щороку ця цифра трагічно зменшується. Ми мали можливість привітати ветеранів 33-го округу, а саме Центрально-міського, Металургійного та Інгулецьких районів від імені народного депутата Костянтина Усова та членів його команди. Подякувати за можливість будувати родини, ростити дітей та радіти завтрашньому дню. Низький уклін вам, шановні ветерани. За традицією, першими 9 травня розпочали святкувати мешканці Інгулецького району. На проспекті продемонстрували відео військової хроніки та провели театралізовану виставу. Чекав на містян і фейерверк. Довгинцівський район теж почав святкувати з самого ранку. У парку відбувся невеликий мітинг. До братської могили поклали квіти. Всіх загиблих згадали хвилиною мовчання. Сьогодні ми відмічаємо 74-ту годовщину Дня Победы в Великій війні. Считаю, что этот подвиг мы не должны забывать, потому что действительно нам подарили мир, нам подарили опыт, благодаря которому мы будем побеждать и в сегодняшней войне, которая, к сожалению, настигла нашу страну. От чистого сердца поздравляю всех ветеранов, желаю крепкого здоровья и мира нашей стране. В Саксаганському районі пройшов традиційний забіг на честь Дня перемоги. Дистанції від 100 метрів успішно подолали учасники легкоатлетичного марафону. А у Металургійному районі святкування Дня перемоги відбувається біля оновленого меморіалу слави на братській могилі вже другий рік поспіль. Цьогоріч шанувати загиблих героїв прийшли близько 5 тисяч людей. Більше ніж півсторіччя тому, коли будували монумент слави на братській могилі, у прізвищах деяких воїнів були допущені помилки. І лише у 2018 році криворізький нардеп Костянтин Усов ініціював реконструкцію пам'ятки у сквері 60-річчя перемоги. Також члени команди парламентаря виправили недоліки в іменах героїв, які там поховані. З кожним роком з нами залишається все менше і менше наших дорогих ветеранів.
На жаль, час невмалим і не жаліє нікого, навіть героїв. Тому вклоняємося їх подвигу. І в наш час, коли на сході нашої держави йде війна з агресором, дуже важливо пам'ятати подвиг наших героїв Другої світової і на прикладі них виховувати нашу молодь. Тернівчани вирішили відсвяткувати по-особливому. За межами міста люди зібралися на кургані «Могила Баба». Саме звідсіля почалося визволення Кривого Рогу від нацистів. У 43-му році наші війська на цьому місці пробили оборону німецьких загарбників. У Центрально-міському районі розважались концертною програмою в парку імені Маршавцева. Зі сцени лунали як і фронтові, так і сучасні українські пісні. В ролі виконавців виступили співаки Криворізького академічного театру та вихованці дитячих творчих колективів. В центрі парку жителі району могли придбати цікаві вироби хендмейд та поласувати різноманітними смаколиками. У Покровському районі розпочалось все біля Палацу культури «Центральний». Там пройшло театралізоване дійство за участю творчих колективів. А потім усі рушили до меморіального комплексу в парку «Шахтарський», аби вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни. Полку штань поранило мене. Бої під Балатоном були. Коли відступали ці самі німці, і от вони вирішили тайно пробратися через от це горське все місто і потім на озері Балатон. Пам'ятати про Другу світову війну – головне завдання сучасників. Нардеп Костянтин Усов на честь Дня перемоги передав у дитячі бібліотеки свого округу енциклопедії, історичні хроніки та наукові твори на воєнну тематику. На думку парламентаря, ці книжки мають допомогти зберегти страшну пам'ять про історичні події минувщини та не допустити їх повторення. Книжки вже знайшли своїх перших читачів. Ця книга досить цікава, вона дуже детально науковими термінами розповідає про характеристики, про історію створення літаків, розповідає їх історію. Я буду складати іспит з історії, тому вона, можливо, мені дуже знадобиться. Ці книжки до дитячих бібліотек трьох районів Кривого Рогу – Металургійного, Центрально-міського та Інгулецького – передав нардеп Костянтин Усов. Парламентар підкреслив, той, хто поважає своє минуле, вартий доброго майбутнього. Знаю, що всі діти користуються, як і більшість людей, зараз планшетами, пристроями, комп'ютерами. Але цінність книги, цінність свіжо надрукованої, добре пахнучої книги про нашу українську історію є дуже велика. Тому наша команда дарує всі бібліотеки, дитячі бібліотеки 33-го виборчого округу, місто Кривий Ріг, добру літературу про нашу пам'ять, про нашу історію, яку ми не повинні переписувати, яку ми повинні знати, пам'ятати і знати про себе правду. Ветеранів Другої світової щороку стає все менше. На жаль, їхні місця займають сучасні бійці, а дата Дня перемоги цієї війни поки нікому не відома. Галина Гадзенко, підсумки тижня і весь перший міський. Перший міський вітаю усіх із Днем пам'яті та примирення, а також зі святом перемоги. Нехай мир все-таки прийде на нашу землю. На цьому я, Юлія Ємельянова, з вами прощаюся. Вже у понеділок про головні новини міста дивіться о 17:00 вечора. Залишайтеся на першому міському, з нами цікаво.